Тьотю, просила мама, тато, я вас дуже прошу, ви прийшли до мене на весілля. Бо тато ж маму пішли до мудрих, а мене послали до вас. Вісім, та я зірка йду, бака. Це шкоди пікетуванням доріг, по дереву, скарбізу, перелізі, що давляють. Пензі, в інтернеті десь на групуваний вечір, десь, можливо, 8-9 годині. Щоб я приїхав, я кажу, ну, у мене пари, я не можу теж лишати роботу, зараз зірватися і їхати. Кажу, тим більше, тим по-друге, кажу, не обов'язково бути там депутатом. Бо я стільки це говорю, прикривайте дорогу. Там не обов'язково бути, це має бути рішення громади. Так, люди. Бо потім на мене надавлять так, що... Все правильно. Ліпше потім заступатися, я ж знаю, як воно. Все правильно. Або вони то там кричать. Але зразу, яка, мені так подобається, потім нардепи деякі наші обласні пишуть. Все, відбувся. Все правильно, народ це, але ті, які є клас, які кришують, які за це все. Прийшли люди, кричуть, то, там ми десь переговорили з Ленинським головою, можливо, десь неділі дійсно зробимо десь начальником міліції, бо каже, це не спричиняти, що далі не прикривали дороги. Щоб зібрати дійсно активу, селатки, збори зробити спільні, можливо, у нас буде більше приміщення і обговорити ту ситуацію з лісом для початку. Але закликати, я не знаю, де, десь екологію, обласне управління лісових ресурсів, всіх цих років, розказати закон, не закон, що може спричинити екологічні наслідки цього. Бо ми десь у Зеніта прийняли ще в сільській раді, Дражинські, зупинити рубки. Це не є компетенція сільської ради, зовсім. Зупинити рубки і дозволити ліс перевезення лісу у дрова у це. Школи, звичайні заклади. Та вони вони не будуть трошки дерево. Ну, але це возили. Люди знову до мене дзвонять, знову возять ліска. Ну та ж хлопці дрова. Та ж треба возити. Але це наша компетенція. Сільської ради забороняти руки. Ми не дозволяли, це. Вам повинні передати АПК. Що там з тим передачами АПК? Кого не питає сільських голів, ніхто нічого не да, створюється фізманський комунал. Я цього теж не розумію. Якщо там рішення сесії передати, ну, звичайно, на район, спочатку району, навіщо вам знову тої комунальної у Кіцмані? Так, ми, наприклад, роли, ну, 90% цього дивилися, ми проти, ну, в такому вигляді передавали. Я думаю, що ми передавали, не створюють інвентаризацію роблять на даний час, що є в лісах. Ну, ну, через не можемо ми прийняти сільської ради рішення, ми прийняли. То що, а далі що? О, це вже є юридичні наслідки. Да. Інвентаризація, кілько зробили, кілько пнів, кілько лісів вирубано. Комісія районна створюється, сільські ради створюють. А то де ж передати? Ж не можна так нічого передати. Вчора активісти кажуть, ти вже приймаєте на баланс сільських рад ліс. А як приймати? Ну, де ж лісгоспу не може тебе приймати. Є ж поняття, де ж лісгосп і питання от, АПК. Передано АПК лісці. Коли вони будуть передані вже дійсно громади? Ну, є розпорядження Володі Фіщука, передати. Так, ми проголосували, створена комісія, все передали. Фактично, обласна рада їх вже передала. Так, а тебе прийняти? А тепер їх треба прийняти. Треба. І це вже рік не можуть прийняти жодна сільськара. Ну, знати треба, що прийняти. Треба зробити інтеграцію, думаюся, і викликати. На районному рівні питання говорять, сховисті комісії. Скільки у вас гектарів лісу така? У нас 600 один ографів. 600 так. Да. Так, 600 лісу. Ну, то великий кошт. Найбільше в старих цех, що нижні, чи верхні. Так, 700 це. І ми майже нічого такого не маємо. А це, я думаю, що значні кошти до вас тобі можуть. У нас ресурсу такого немає, від виробництва, підтримки немає, а лісі є у нас. Не також багато, але якесь наверху придуманий закон, що 10% надходжень лишилися. Це ігнорування йде місцевих рад. Такі великі запаси лісу, а нічого. Ти ж вони прийняли, що за користування лісом 30 тисяч, скільки нам прийшло, щось.